Розпочинаємо інформаційний четвер. У студії ЮА Чернігів вас вітаю я, Альона Макаренко. Далі новини. У Чернігові провели тендер на будівництво адміністративного приміщення на пляжі «Золотий берег». Конкурс виграла компанія «УТБ Інженіринг», яка займається ремонтом підземного переходу біля готелю «Україна». Офіс на пляжі коштуватиме платникам податків 239 тисяч гривень. Це технічна господарська споруда. Треба розуміти, що чим більше об'єкт, тим більше має бути господарських приміщень. І виникають постійно якісь питання щодо, ну, умовно скажімо так, інформації і такі ж. Тобто чисто технічне питання задля того, щоб там керівництво того ж самого пляжа влітку, щоб, ну, тобто був центр звернення громадян, які відпочивають, тому що коли теплий період, там одночасно дуже багато людей, і виникла ця потреба, і ми, ну, на майбутнє вирішили це питання. Як відомо, минулого року пляж віддали на обслуговування чернігівському бізнесмену Антону Ковтуну. Інвестор обіцяв вкласти у розвиток його інфраструктури 120 тисяч доларів, зокрема, збудувати басейн і лазні. Чому їх будівництво досі не розпочалося, розкажемо в наступних випусках новин. Кращий танковий взвод Збройних сил визначають у Гончарівському. У конкурсі до Дня танкіста беруть участь бійці сухопутних і десантно-штурмових військ, морської піхоти та Національної гвардії України. Вчора на полігоні змагалися у бойовій стрільбі взводів. Як це було, бачила Анастасія Лоза. Із бойової стрільби почався шостий день змагань на кращий танковий взвод Збройних сил. У нас відбуваються змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Приймають участь 8 команд. На сьогоднішній день змагаються представники сухопутних військ Збройних сил України, десантно-штурмових військ, командування морської піхоти і вперше приймає участь Національна гвардія України. На сьогоднішній день взвода виконують, ви бачите, професійну номінацію, виконує тактичне завдання як в наступі, так і в обороні. Переможець буде визначений за результатами сьогоднішніх змагань. Вони є найбільш результативними по балам і найбільш складними по виконанню. Всього часу відбувалися спортивні номінації були і професійні номінації. Спортивні номінації включають в себе право на витривалість, швидкісну стрільбу з пістолета штатного озброєння, також право на точність снайперська стрільба із танків. І тактичні завдання різні. Перед початком стрільби взвод проходить інструктаж. Навідники прицілюються за допомогою цього приладу. Він називається «Бусоль». Бачиш, так? Вони не по дорожці, вони правіє. Бачиш, так? Десь метрів 50. Потім команда на чотирьох машинах виїжджає на стрільбище. Два танки ведуть вогонь по цілям, інші два прикривають. Танковий взвод 95-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з полігону. Його командир Володимир Онушко стрільбами задоволений. Цілі вражали, да, думаю, набрали балів. Думаю, виступили гарно. Після кожної номінації кажуть, яке місце посідаємо, скільки балів набрали. На якому ми зараз місці? Зараз на шостому. Але по вчорашнім даним можемо виграти і перше. Командир повинен водити танк і стріляти танк, і керувати танком. Ага. Так само і навідник, і так само механік. Моща. Нема в силі оружия мощніше, ніж танк. І страшніше. Навіть не град, нічого. Не страшніше, ніж танк. Піхота, будь-яка бачить, яка ця машина, вона втікає, кидає свої. Там гранатомети, пулемети, все і втікає. От це мощь. Танковий взвод Нацгвардії у змаганнях бере участь вперше. Заступник командира роти по роботі з особовим складом Владислав Кірсанов каже, готувалися 3 місяці. Шанси на перемогу оцінює так. Ми займалися, тренувалися досить тяжко і довгий період часу. Тому у нас, думаю, все вийде. На сьогоднішній день зі всієї турнірної таблиці ми знаходимося посередині, але
конечных результатах говорить зарано, так как наше выступление попередуще основное. Ну, пока все хорошо. Переможців визначать у п'ятницю. Нагороджуватимуть у суботу, 8 вересня. Кращий танковий взвод представить Україну на міжнародному конкурсі у Німеччині. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. На цю годину це всі новини. Ранок на ЮА Чернігів продовжується. Я повернусь за півгодини.